Вже третій рік у Коломиї працює релокована з Донеччини авторська ножова майстерня Олексія Ровдо. У новому місті підприємство не тільки зберегло свої минулі напрацювання, а й розширило виробничі потужності. Ножі Олексія Ровдо є у генерала Залужного, Буданова, Галагана, а ще у понад сотні військових по всій країні. Все почалося як хобі в 2008 році, пригадує Олексій Ровдо. У 2014-му ножова майстерня вже стала справою життя. Правда, тоді росіяни окупували Донецьк, тож йому довелось перебратися разом із родиною та бізнесом до Краматорська. У 2022-му сім'я Ровдо була змушена рятуватися від війни вдруге, остаточно покинувши рідну Донеччину. На цей раз вони переїхали жити в Коломию. Коли я переїжджав вже в Коломию, було вже не так важко, тому що це вже другий переїзд мій. Коли я виїжджав з Донецька, було дуже важко перший раз. А зараз вже я приїхав сюди, було важко з приміщенням, було важко дуже з житлом. Тому що всі їхали на Західну Україну, місця практично не було. Якщо я для себе там, ще мене поселили тут знайомі, власник магазину, з яким ми співпрацювали. До речі, я до нього так випадково зателефонував, кажу: Олег, так і так, треба кудись їхати, чи є в тебе якісь там приміщення, навіть не приміщення, а де сім'ю я можу залишити. Він каже: приїжджай, щось знайдемо. От, і так я приїхав в Коломию. Потім, коли почали шукати приміщення під майстерню, важкувато було знайти, але завдяки місцевій владі, от саме в міську раду, коли я прийшов, мені дали людину, яка відповідала про допомогу там переселенцям, якомусь там малому бізнесу. І разом ми вже їздили по якимось приміщенням і так знайшли саме це приміщення, в якому я досі. У Коломиї бізнес Олексія Ровдо успішно працює вже третій рік. До справи залучена дружина і батьки. Всього 10 найманих працівників. 9 з них – внутрішньопереміщені особи. У нас таке сімейне виробництво. Батьки займаються повністю все, що стосується шкіри. Це закріплено за ними. Вони дуже такі прогресивні в мене, дуже рухаються вперед за нами. Не відстаючи. Плюс троє працівників приїхали зі мною з Краматорська. Всіх інших я вже знайшов тут і навчав тут. Ну, якщо починаючи спочатку, то це робляться воскові моделі, всі фурнітури для ножів. Вона, як ювелірне виробництво, виливається правильно з воску. Збираються в ялинки, потім віддається це все хлопцям, вони це формують і виливають вже з кольорових металів, з латуні, з мельхіору. Далі, якщо брати по клинках, ми купуємо сталі або у ковалів заготовки ковані і самі виробляємо клинки. Далі це все зноситься в окрему кімнату, де працюю я і мої помічники, і це все збирається докупи. Коли ніж готов повністю, я відношу його до батьків, і вони його вдягають вже в чохол. Кожен ніж, якщо це не стандартна модель, вона повністю обмальовується. Ми знаходимо якусь там спільну думку, як має виглядати чохол. От, і батьки повністю самі це все доробляють. Далі, якщо це на продаж іде, моя дружина займається фотографією, фотографує, виставляє на сайт, веде повністю сайт і веде повністю інтернет-магазин. Зараз авторська ножова майстерня Олексія Ровдо завантажена роботою на 100%. За день тут виготовляють в середньому 10 ножів. Всього у доробку вже понад 10 тисяч виробів. Головний замовник – це Збройні Сили України. Ми робимо нагородну зброю для підрозділів, для сил спеціальних операцій, для Служби безпеки України, для прикордонної служби, ну і для деяких більш таких мілких батальйонів, там, скажімо. Кожен виготовлений виріб – це у першу чергу душа, вкладена в роботу. Неординарність, ефектний вигляд і практичність. Ділиться Олексій і показує свій улюблений ніж. Мій улюблений, мабуть, оцей ніж, це вікінг. Перша моя розробка, яку я зробив сам, дуже багато над нею працював, саме голову моделювали, переробляли. І потім, коли закінчило, це було в Краматорську, ми розробили, я зробив перший ніж, я виставив його в інтернеті,
І десь вже 12 ночі я чекав відгуки в Фейсбуці, що мені за нього скажуть. А потім я сам для себе сказав, ну, чого я чекаю, ніж класний, і ліг спати. Демонструє майстер і найдорожчу модель, виготовлену у їхній майстерні. На сьогоднішній день те, що тут ми маємо, це найдорожче. А чому він дорожче? Клинок мозаїчний Дамаск. $1000. Клинок виготовлений з мозаїчної дамаської сталі. Це не намальований візерунок, а це виконано. Коваль так складає сталь, що отримує такий малюнок. Рукоять зроблена з зуба мамонта стабілізованого. От, Литво, авторська робота наша. Чохол зроблений з натуральної шкіри, вставка шкіра пітона натуральна теж. Повністю у нас автономне виробництво, ми всю фурнітуру виливаємо самі. І все, що, ну, шкіра, повністю все робимо самі. Свої ножі Олексій Ровдо називає подарунково робочими. Цільова аудиторія майстерні – Україна та українці. Я спочатку, коли це було як хобі, поставив собі задачу розвивати саме український ринок. Експорт мені не цікавий, хоча всі мені кажуть, що з моїм продуктом краще за кордоном. У 2023 році Олексій Ровдо отримав відзнаку «Незламний підприємець» від Коломийської міської ради. Нині він продовжує наполегливо працювати, розвивати власну справу і допомагати Збройним силам України.